Вітаю вас, друзі! Німеччина зараз закриває свої кордони для росіян, оскільки на Росії дуже стрімко поширюється дельта-штам коронавірусу, який є особливо небезпечним. Але ми із вами не Німеччина, тому ми свої кордони для росіян не закриваємо, навіть попри те, що у нас великий спільний кордон і вже восьмий рік триває російсько-українська війна. Ми усе одно продовжуємо росіян навіть зараз пускати до України. І не просто росіян, якихось рядових громадян країни-агресора, а навіть кримнашистів ми пускаємо. Крим? Крим виступає. І учора та позавчора у Києві абсолютно спокійно виступив громадянин Росії Василій Вакуленко, він же Баста. А сьогодні та завтра він іще має виступати в Одесі. І наші усі правоохоронні органи, а особливо Служба безпеки України, роблять вигляд, що вони сліпі. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось. Концерти Басти у Києві, я не скажу, що пройшли аж якось абсолютно спокійно, тому що там були, по-перше, навіжені прихильники. Наприклад, була ось отака Міледі. І ще там були навіжені максимально божевільні його фанати. Але були не тільки вони, були також і небайдужі громадяни. Громадяни з великої літери, які прийшли висловити свою позицію, за що їм величезна повага. І присутність цих громадян трошки наламала свято прихильникам кримнашиста Басти. Басту геть! Басту геть! Басту геть! Басту геть! Басту геть! Любителі мантри про те, що ми поза політикою, музика не стосується взагалі питання російсько-української війни і ми прості люди, куди нам розбиратись у тому, що Росія вбиває українців, були через це дуже засмучені. Баста! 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 Путінська шістерка! Баста! Путінська шістерка! Баста! Підписуйтесь на мій канал і обов'язково натисніть лайк до цього відео та поширте його в соціальних мережах, тому що це відео про громадян із великої літери, про манкуртів, яким плювати на свою країну, та про наші спецслужби і нашу державу, яка вирішила нас усіх колективно принизити. Але про все по порядку. Є таке прислів'я «свій до свого по своє», і оце якраз той самий випадок. До нас приїхав громадянин країни-агресора, який підтримує війну проти України, і до нього прийшов абсолютно відповідний контингент. Іди на концерт, чого приперлись? Стоять, вони плакати достали! От вже фашисти прийшли зі своїми плакатами, не дають спокійно кримнашиста послухати. Баста, відомо на все! Ви що, ідіот? Я просто поміж іншим нагадаю, що ось оце створіння теж має право голосу і може обирати нам владу. Нормально, ви все сняли, нормально. Ми молодці. Я все сказали, ребят, все нормально. Ми прийшли на концерт, ми любимо Василя Вакуленка, тому що він класний певець. Не важно, це Австрія, Австралія, Китай, Франція, Росія, Україна. Він просто класний ісполнитель, не важно, хто це. Абсолютно немає значення, хто це? Просто у нього пісні хороші, тому ми маємо усе пробачити Васі Вакуленку. Для такого манкурта, насправді, якби Путін співав пісні, то він би був би теж непоганою людиною. А от ці от плакати «Баста підтримав окупацію Криму» – це не к нам вообще, і не к этой толпі. Ідіть в другое місце, пожалуйста. Спасибо. Мені здається, що це створіння дуже сильно помилилось країною. Так само, як і Баста, до речі. І це не протестувальникам там не місце, а йому і йому подібним якраз не місце в Україні. Тому що нормальний громадянин своєї країни буде поважати свою країну і буде зневажати ворога, який підтримує окупацію, а не навпаки. Тобто вас зовсім не бентежить, що ваш улюблений співак підтримує окупацію Криму? Тобто зовсім не бентежить. До побачення. А ви ж в Україні живете? Їм абсолютно наплювати на те, що у нас триває війна. Їм наплювати на окупацію. Вони формально лише мешкають в Україні, але були б точно не проти, якби тут була Росія. І взагалі, ви знаєте, оце дуже часто можна почути розповіді від йому подібних про те, що вони поза політикою. Їх це не стосується. Насправді зараз, у 2021 році, якщо ти в Україні, відповідаючи на питання про російську агресію, кажеш, що ти поза політикою, це
означає тільки одне. Ти кажеш, що тобі наплювати на тисячі українців, яких вбила Росія. Ти кажеш, що тобі наплювати на те, що людей катують та вбивають. Ти просто безпринципна мерзота. І ніяк інакше. Странні питання ви задаєте. Та можеш кривлятися скільки хочеш. Чому ви так риваєтесь на всіх? Вам не здається, що до вас увічливо, а ви з матом? Ну, насправді, відповідати матом або агресією на цілком ввічливу і коректну поведінку – це типова російська традиція. Проте не тільки такі колоритні персонажі там відзначились. Свою підтримку Басті у доволі некоректній по відношенню до України формі висловив також і головний маркетолог Фозі Груп Слава Баранський. Він ось оце написав у себе в інстаграмі. І мені здається, що після цього Фозі Груп має переглянути істотні умови його подальшої роботи саме от на Фозі Груп, який належить, до речі, мережа Сільпо. Майте на увазі. Була там іще одна надзвичайно показова ситуація. Коли активісти виступали, в якийсь момент припинив працювати мегафон, і ось оті створіння разом почали верещати від радості. Виступає сьогодні в Києві, заробляє гроші. Щось мені підказує, що якби, не дай Боже, у Києві були би російські війська, то ось оця біомаса їм би аплодувала так само. Тому що я і за Росію, і за Україну. Але були і позитивні моменти. Небайдужі громадяни біля входу до концертного майданчику Стереоплаза, де відбувалися ці концерти Басти, вивісили ось отакий красномовний банер нагадування для нашої Служби безпеки України, яка може ходити, як, наприклад, у Дніпрі, кошмарити активістів за те, що вони виходять на протести, але одночасно ігнорує приїзд сюди реального прибічника російської агресії. І окремо я хочу подякувати за громадянську позицію, нормальну громадянську позицію здорової людини, виконавцю Ярмаку, який написав у себе в інстаграмі допис про те, що він не розуміє, чому наша держава себе так поводить, чому до нас пустили Басту і дозволяють йому виступати. Коли отакі люди з того середовища говорять про свою позицію, це дуже і дуже круто, це правильно, і так саме і має бути у здоровому суспільстві. І тепер найголовніше. Іще кілька днів тому Служба безпеки України у коментарі виданню «Ліга» повідомила про те, що вона звернулась до Мінкульту, щоби включити Басту до чорного списку. І здавалося б, це була перемога. Басту після цього повинні були не пускати до України, проте не все так однозначно. Річ у тім, що Міністерство культури повідомило, що ніяких звернень від СБУ вони не отримували. Тобто Служба безпеки України просто збрехала. І саме завдяки ось отакій беззубій позиції і брехні Служби безпеки України Баста зміг заїхати до нас із концертами. А я нагадаю, що крім гастролей в окупованому Криму, він також обирав і найкращу пісню про кримський міст, який побудували окупанти, і обрав він ось оце. Такой желанный Кримський мост зв'язав два берега Росії. Це абсолютно ворожі дії проти України. І це пряма підстава, щоб закрити Басті в'їзд до України. Проте цього ніхто не зробив. І ви знаєте, я дивлюсь на все це, я бачу, що був резонанс по Басті. Я пригадую, як Моргенштерна абсолютно правильно не пустили в Україну. Я пригадую, як Кіркорова додали до чорного списку. І розумію, що тут усе не просто так. Не просто так до нас пустили Басту. Це не якась звичайна помилка наших спецслужб. Це абсолютно цілеспрямовано його пустили в Україну. Це означає, що попри великий суспільний запит, попри обурення людей, Басту пустили в Україну, бо він із кимось домовився. Або за гроші, або завдяки якомусь знайомству. Можливо, із Зеленським, можливо, із кимось зі Служби безпеки України. Але однозначно, я на 100% впевнений, що Баста корупційно у той чи інший спосіб порішав
за те, щоб виступити в Україні. Класна у нас країна. І це дуже небезпечна тенденція, тому що якщо Басті можна приїздити в Україну після того, як він виступав фактично проти України, то тоді чому іншим кримнашистам не можна? Я б хотів попередити нашу владу про те, що вона грається із вогнем, і це може дуже погано закінчитись, і люди будуть виходити і надалі на протести. І ці протести ставатимуть масовішими через те, що до нас, очевидно, планують далі пускати різних кримнашистів, але влада і так це чудово розуміє, їм просто на нас наплювати. Наплювати на нашу думку, наплювати на здоровий глузд і на національну безпеку, тому нічого я їм казати про це не буду. Вони це чудово знають і без мене. І зараз маємо ось отакі проміжні підсумки. Є манкурти, яким плювати на свою країну, які ось ходили на концерт Басти, і це люди, які, я абсолютно впевнений, вони б так само радісно зустрічали і російських окупантів, але з іншого боку є громадяни із великої літери, яким не байдуже, які дають надії на нормальні зміни, які, я впевнений, рано чи пізно настануть. Повага цим громадянам, які не мовчать і виходять на протести, а є ще наша держава, якій абсолютно наплювати, як я вже казав, на нашу національну безпеку. І от у підсумку громадяни з великої літери виграють, а усі ці манкурти, як на вулиці, на концертах Басти, так і ті, які випадково опинились при владі, рано чи пізно програють. Ті, хто боролись за Україну, увійдуть у історію, а ті, хто підігрують окупантам, просто у неї вляпаються.